День сміху черкаських поціновувачів високого змусять задуматись про життя на прозі війни. Все у межах прем'єрної вистави черкаського драматичного «Академія сміху». Події на сцені відбуваються у роки Другої світової війни. У центрі подій – драматург, який написав нову комедію, та цензор, який постав проти її постановки в театрі. 7 днів опоненти вирішують, чи є місце гумору у важкі для країни часи. Дізнатись відповідь на це питання черкаські театрали зможуть не тільки в День сміху, а й 22 та 30 квітня.